хочете дізнатися, як зробити натуральний скраб для тіла на основі рослинних олій, який буде зовсім нежирним та легко змиється водою? Сьогодні я поділюся з вами простим, але таким дієвим рецептом скрабу, який відполірує вашу шкіру та залишить відчуття м'якості. Для його виготовлення я буду використовувати суміш олій, рослинних емульгаторів, а також натуральних ексфолюючих частинок. З вами Олена на каналі «Косметична кухня Б'юр», на якому я ділюся дієвими рецептами приготування косметики своїми руками в домашніх умовах. Через хвилинку я переходжу до приготування. А ви тим часом можете зберегти собі посилання на статтю в блозі Б'юр про види ексфолюючих частинок та їх правильне використання. Для виготовлення 100 грамів скрабу мені потрібен ось такий набір компонентів, купити які ви можете в магазині Biur.ua з доставкою по Україні та в інші країни світу. А повний рецепт у відсотках та грамах я опублікувала в описі під цим відеоуроком. Для приготування мені потрібно взяти широку ємність, яку я попередньо обробила спиртом. І сюди я додаю 40% батеру ши, 17% олії кокосу, 13% олії кунжуту та 1% вітаміну Е як антиоксиданта. Хочу сказати, що рідкі олії ви можете замінювати на інші або на емоленти. А ось батер ши не потрібно виключати з рецепту, саме він дає в'язку текстуру скрабу. Далі я додаю 15% рослинного емульгатору Емульфарма Екотек, який дозволяє створювати гідрофільні олії. Тобто, коли ваша олія при контакті з водою буде чудово змиватися. А також 3% солюбілізатора і компоненти для покращення очищення шкіри під назвою Тегософт. Гарненько все розмішуємо і відправляємо на водяну ваню для помірного нагрівання, щоб всі компоненти розтанули і змішалися один з одним. Важливо не перегрівати суміш. Вже при 40 градусах Цельсія олія ши почне танути, тому можете просто поставити дану суміш в гарячу воду та накрити кришкою. Після того, як всі олії розтанули і я отримала однорідну масляну суміш, я можу додати ефірні олійки за своїм бажанням до 1%. Після чого знову все гарненько розмішайте і покладіть суміш в холодильник до повного охолодження і моменту, коли олії почнуть затвердівати. Після охолодження ви бачите ось таку однорідну суміш. І тепер нам потрібно її збити. І для цього я беру звичайний кухонний міксер, тому що порція олії в мене достатньо велика. Під час збивання ви можете бачити, як змінюється текстура. Але не очікуйте побачити щільну текстуру, як суфле. Однорідної білої маси буде достатньо. Після збивання об'єм моєї масляної маси трішки збільшився в об'ємі, і текстура стала дуже ніжна та повітряна. І тепер для отримання скрабу мені потрібно додати 6% меленої шкаралупи волоського горіха фракції 0,4-0,5 мм. А також 4% рисової крихти і ретельно все перемішати, але вже за допомогою ложки. Щодо ексфолюючих частинок, тут ви можете експериментувати будь-чим, наприклад, мелена кава чи звичайна сіль, а також збільшувати чи зменшувати відсоток додавання. Я лише поділилася своїм варіантом, який делікатно шліфує шкіру, а не шкрябає її, як наждачний папір. Скраб наносимо на суху шкіру, ретельно масажуємо і потім змиваємо водою. Вуаля! Тепер ви м'ягесенькі, як немовля. І в кінці хочу сказати, що для довгого зберігання скрабу місяцями вам краще додати в рецепт консервант замість вітаміну Е. Я такий скраб зберігаю не більше 2-3 тижнів, тому я не знаю, як довго він може стояти на вашій полиці. Щиро дякую, що дивитесь мій канал і буду вдячна вам за лайк, коментар і репост відеоуроків. Переходьте до перегляду інших відео і до зустрічі вже через тиждень.